Ми хочемо побачити, хто нарешті насправді відстоює інтереси громади, а хто відверто бреше людям, користуючись цим лише перед виборами. То це буде лакмусовий папірець. Хто зараз в залі підтримає цей законопроект, а хто буде потім розказувати на численних ефірах і ток-шоу, що вони за людей, що вони за село і вони хочуть, щоб воно жило. Тому я ще раз звертаюся до всіх депутатів. Давайте проголосуємо і дамо можливість таким громадам, як Новодністровська об'єднання територіальна громада, нарешті провести вибори і працювати далі. Тому що другий рік, із-за того, що ми не приймаємо це рішення, вони отримують фінансування з центрального бюджету на інфраструктурні проекти, на ремонт доріг, на будівництво садочків, на електрифікацію села. На даний час, із огляду на попередню правозастосовну практику, продовжують виникати питання щодо послідовності дій в процесі утворення об'єднаних територіальних громад. У разі розташування територіальних громад, що об'єдналися на територіях різних районів. Так, відповідними рішеннями Центральної виборчої комісії у 2016 році не призначені вибори в 11 об'єднаних територіальних громадах. Свої рішення Центральна виборча комісія обґрунтовує необхідністю спочатку внесення Верховною Радою України змін до меж відповідних районів і тільки після цього призначення перших виборів сільських, селищних, міських рад об'єднаної територіальної громади та відповідних селищних, сільських, міських голів. Враховуючи вище наведене та з метою визначення чіткого та однозначного регулювання зазначених питань, підготовлено проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо особливостей добровільного об'єднання територіальних громад, розташованих на територіях суміжних районів. Законопроектом передбачається можливість утворення об'єднаних територіальних громад, суб'єктом утворення яких є, зокрема, територіальні громади міст обласного значення, без зміни меж відповідних районів, а також визначення чіткої послідовності дій в процесі призначення перших місцевих виборів у територіальних громадах, утворених в результаті об'єднання територіальних громад різних районів та зміни меж таких районів. Хочу також відзначити, шановні народні депутати, звернути вашу увагу на те, що прийняття цього закону з нетерпінням очікують десятки, якщо не сотні територіальних громад, і він зачіпає інтереси більше, ніж як мільйона наших з вами виборців.